У Житомирі вдруге у цьому сезоні розпочали обрізати гілки декоративних кущів. За словами представниці Зеленбуду Людмини Ломачук, бригада підприємства працює на центральних вулицях міста, а також у парках та скверах. Загалом потрібно виконати роботи на алеях площею майже 1000 квадратних метрів. У нас зараз проходить літнє формування і обрізка кущів. Це ми вже другий раз за літній період, весною таке робили. А зараз ми формуємо туї хвойні, самшити, можжевельники і кущі. Ось у мене Київська – це 391 квадратний метр. Вулиця Театральна – 92 квадратних метра. А взагалі по скверах десь 800 до 1000 квадратних метрів кущів. Людмила Ломачук розповіла, що такий догляд за зеленими насадженнями, які ростуть на алеях міста, здійснюють передусім для сприяння їм кращого росту, а також для того, щоб зробити вулиці міста більш привабливими. Це проводимо дизайн міста. Це як придаємо такого, формуємо вигляд. Вигляд ось рядової посадки цих кущів, які ми посадили. Доглядаємо. Їх потрібно доглядати, щоб вони мали форму, щоб вони вигляд мали. Ну і зрозуміло, що ми їх зараз підживлювати будемо, сапуємо. Санітарне очищення декоративних насаджень на алеях міста працівники Зеленбуду у Житомирі розпочали із соборного майдану. Вони обрізатимуть сухе гілляче та формуватимуть крону. По-перше, форму придаємо, щоб було красиве, і якщо сухі гілки, то ми їх теж обрізаємо. Він після цього якось краще росте, пишніше. Стріше росте, дуже швидко. Пускає тут таку. Так, дуже-дуже швидко. Ми співаємо обрізати навіть. Ну і все. На свій погляд дивимося, щоб було красиво з боку, заокруглюємо. Нам показали, розказали, як треба робити, щоб приносили людям радість і було гарненько в місті в нашому. Добре, звісно. Це наближає нас якби до миру, знаєте, мирне життя, мирне все, десь війна там, а ми тут радіємо. Літній санітарний догляд за декоративними кущами у Житомирі планують завершити до кінця тижня. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.